навіть та сама фраза, коли на них не беремо, це вже окремий склад. Обмін – це не просто видача росіянина Російської Федерації. Тут треба розуміти, що це, в першу чергу, забирання українця додому. Власне, хочу дійсно вірити, що якщо ми, попри всі наші емоційні бажання, будемо намагатись стримуватись і створювати умови для військовополонених, то щоб ми робили хоча б це для того, щоб донести правильні меседжі до нашого супротивника. Є бої без правил, да, є бої за правилами. І тут якраз та відмінність, можливо, яку демонструє Україна у порівнянні з Росією. Добрий вечір, друзі, з вами Just Talk Context. І сьогодні ми поговоримо про військовополонених, а саме поговоримо про те, хто всі ці люди і навіщо вони в Україні. І говорити на цю тему ми будемо з Юрієм Білоусовим, керівник департаменту Офісу Генерального прокурора. І, власне, наскільки я знаю, що саме департамент Юрія на сьогоднішній день дуже активно створює нормативну базу щодо, що стосується поводження з військовополоненими. Ну і всі питання, які пов'язані з виконанням міжнародних зобов'язань, також покладаються на ваш департамент. Так, Юрій? Так, переважно більшість деякі колеги також залучені, але основний акцент на нас. Тоді давайте розпочнемо з того, хто взагалі такі ці військовополонені. Ці люди, яким критеріям має відповідати учасник збройного конфлікту, комбатант, для того, щоб він трошки змінив свій комбатантський статус і став військовополоненим? Дякую за питання. Насправді, дійсно, ця категорія, вона відносно нова для більшості наших громадян. Хоча, як ми знаємо, війна у нас в Росії фактично почалася в 2014 році, тобто з 2014 року вже в Україні почали з'являтися ця категорія військовополонених, які, звісно, масово почали з'являтися вже після такого відкритого, початку відкритої збройної агресії з боку Російської Федерації в лютому. Тому вони почали так більш появлятися і в засобах масової інформації, ця тема почала обговорюватись. Хоча, повторюсь, вони вперше полонені почали з'являтися ще 8 років тому. Хто ці люди? Ну, безперечно, ці люди, які саме існування цього статусу пов'язане напряму зі збройним конфліктом. За відсутності збройного конфлікту військовополонених немає як явище. З початком збройного конфлікту представники збройних сил однієї чи іншої сторони починають потрапляти в полон, да, під час бойових дій. І, власне, набуває статус військовополоненого. Але насправді він дещо ширше. Це не просто представники збройних сил однієї чи іншої сторони, бо це, власне, основна категорія. А насправді до цієї категорії також належать різного роду ополчення, добровільні загони, які також приймають участь у збройному конфлікті з боку однієї чи іншої сторони. Або, ну, давайте так, на наших реаліях, представники територіальної оборони. Да, ці громадяни України, які об'єдналися для спротиву збройної агресії, вони можуть бути вже в складі збройних сил, але навіть якщо вони не були в складі збройних сил, але вони відкрито мають при собі зброю, вони мають свого керівника, вони мають певні знаки розрізнення, і вони, власне, безпосередньо беруть участь у збройному протистоянні ворогові, скажімо так. Да? Все це відразу надає їм в разі захоплення з іншою стороною. Вони фактично автоматично стають комбатантами, вони є, по суті, комбатантами, перепрошую. Вони стають військовополоненими і мають уже певні гарантії з моменту потрапляння в полон. Важливо також додати, що окрім тих людей, які безпосередньо беруть участь у збройному протистоянні, зброю в руках, до цієї категорії також належать і інші особи, які не беруть участі у збройному конфлікті, але діяльність яких тим чи іншим чином пов'язана з збройним конфліктом, які, наприклад, супроводжують збройні сили або входять до їх складу, але не беруть участі. Хто це? Це медичний персонал, може бути, да? Це може бути різного роду служби постачання, які в структурі збройних сил є, але по факту їх представники не беруть участь, не воюють, але входять до складу збройних сил. Це може бути там члени екіпажів різного роду суден, які захоплюються іншою стороною, військових суден. Повторюю, це може бути просто мешканці певного населеного пункту, які вирішили, власне, заорганізуватися, які не мають належних до збройних сил, але взяли свої
рушниць, які у них є вдома, і вирішили таким чином протистояти ворогу, то фактично вони вже потрапляють в цей статус військовополонених. Це насправді дуже важливо, бо це з точки зору кваліфікації подальших дій є різниця між військовополоненим і цивільною особою. Тобто з точки зору поводження, з точки зору умов тримання, з точки зору певної гарантії. Тому таке розмежування, це іншими словами, де так, будь-яка цивільна особа, яка візьме зброю в руки, яка захоче протистояти ворогові, яка має певні знаки розрізнення, ну всі ми бачимо, да, там різного роду стрічки, на які там синього кольору, жовтого, зеленого, це насправді ж не просто так, да, це робиться для того, щоб в умовах бойового зіткнення ти міг розрізнити своїх від чужих. І ж не дай Боже випадково там не вистрілити в іншу особу. От наявність такого знаку є згідно Женевської конвенції про поводження з військовополоненим, є одним з атрибутів, який дозволяє людину за наявності такого знаку зброї і певного командування віднести до категорії військовополоненого. І під них, власне, да, то в умовах збройного конфлікту є кілька нормативних актів, такі всесвітні, так звані Женевські конвенції, які регулюють поводження з людьми різними категоріями і захист цих людей під час збройного конфлікту. Є окрема конвенція, яку Україна також ратифікувала. Це власне конвенція, Женевська конвенція щодо поводження з військовополоненими, яка там більш детально це розписує. Добре, а скажіть, будь ласка, ось чи має значення, наприклад, яким чином певні особи, якщо, наприклад, можуть бути навіть медики військовополоненими, да, яким чином ті чи інші особи потрапляють під юрисдикцію однієї із сторін конфлікту? Що я маю на увазі? Ну, коли ведеться там активні бойові дії, то все зрозуміло, да? Там захопили все військовополонені. А якщо говорити, наприклад, про тимчасово окуповані території, або в ну, ті, скажімо, території, на яких противник наразі там отримує певну перевагу і переміщує цивільне населення на територію своєї країни. Угу. Чи будуть такі люди, які, по суті, без зброї, да? Органи, наприклад, представники органів місцевого самоврядування, вони начебто без зброї, але вони як представники влади, да? Там цивільне населення, вони без зброї, але їх переміщують під юрисдикцію держави. В тому числі, наприклад, там співробітники якихось комунальних служб, медики, представники преси. Це просто інша категорія, так? Да? Тобто це однозначно цивільні особи, да, які мають інший захист, да, тобто і інший предмет регулювання. Бо військовополонені – це інструмент, він створений саме під тих людей, які беруть безпосередню участь у збройному конфлікті зі зброєю в руках. Да, і тобто для них насправді тут є такі додаткові, можливо, захист або окремі умови тримання, умови повернення їх. І певні інші стандарти відповідальності за те, що вони роблять. Якщо людина не є військовополоненим, то ваш приклад, а вона є цивільною особою, там просто йде про інше регулювання. Да? Безпередньо там інші конвенції, які регулюють поводження з цими людьми. Тому вони просто не підпадають під категорію військовополонених. Вони однозначно полонені, да? Особливо, якщо їх там беруть в полон, якщо їх вивозять. Це може бути інтерновані особи, так звані, да? Коли держава, яка приймає участь у збройному конфлікті, переміщує певну категорію на іншу територію, то там і так званий термін інтернована особа. Тут насправді також багато питань, бо ми якраз тільки вчора з колегами цього приводу дискутували, і бо насправді Росія зараз це масово робить. Да, вона інтернує, вона навіть так. Тут навіть не зовсім цей термін можливо підходить. Я тут просто не хотів би дуже занурюватися тема, але таке ключове розмежування. Що є певні правила війни, і та країна, яка навіть оголошує війну, вона має дотримуватись певних правил, і одне з цих правил дозволяє цій країні, яка окуповує територію іншої країни, переміщувати населення в на інші території. Там є певні вимоги для цього, да, це там має бути абсолютна необхідність, або люди самі просять, будь ласка, в заходах безпеки там, да, переселити їх на іншу територію, або люди не просять, аби на думку країни, яка окупувала, вони становлять загрозу, да, абсолютна необхідність, і країна теоретично з таким обґрунтуванням, з дотриманням певної процедури могла би переміщувати частину населення з чітким обґрунтуванням, що саме ця частина населення становить загрозу на іншу територію безпечно в межах України. Да.
Але при цьому там ціла низка мов. Те, що Росія зараз робить, це просто злочином. Просто цивільне населення України переміщено на свою територію, що заборонено, розпорошує, проводить їх через жесточайші фільтраційні процедури. Тобто, це вона фактично порушує конвенцію і вчиняє злочин. Але це йдеться про цивільне населення. Да? Тобто тут дуже важливо, що це різні інструменти регулювання, і це точно не стосується процедур для військового. А якщо говорити, наприклад, про міжнародні зобов'язання, Україна, в принципі, може похвалитися тим, що поважає міжнародні зобов'язання, в тому числі і в контексті міжнародного гуманітарного права, бо, власне, багато інформації якраз є про те, що Україна, як не своєю волею стала учасником збройного конфлікту, на відміну від нашого опонента, ми намагаємося дотриматися норм міжнародного гуманітарного права. Ну і, власне, там після 2014 року силами там громадських організацій, правозахисних організацій на сьогоднішній день ми можемо сказати, що там кожний солдат в Збройних силах України знає, принаймні, що є такі норми міжнародного гуманітарного права і що є певні правила війни. Якщо говорити про міжнародні зобов'язання України, які вони? Що має зробити Україна, яких правил вона має дотримуватися для того, щоб сказати, що так, точно, ми абсолютно повністю виконуємо наші міжнародні зобов'язання в контексті поводження з військовополоненими? Дякую. Це дійсно складне питання. І тут зараз, якщо раніше повторюсь, тобто є особливість, можливо, перших років війни з 14-го року, по лютий 22-го, бо масштаб був зовсім інший. Тобто, безумовно, люди наші, на жаль, гинули і чинялося звірство з боку Російської Федерації, там, підконтрольні її збройних формувань на території Донбаса, Криму. Але, як правило, це не штовхалося інших регіонів. В такому масштабі, як зараз. Зараз з війною стикнулися вже всі регіони, всі на собі це відчули, і масштаби воєнних злочинів, які вчиняються, масштаб втручання Росії в життя наших громадян, він просто неспівмірний. І, безумовно, Україна, як Росія, так і Україна, зараз перебуває в стані збройного конфлікту, і одна і інша країна має дотримуватись, взяти на себе зобов'язань, тобто має дотримуватись захищати певні категорії населення, з іншого боку, дотримуватись правил війни. Навіть просто саме формулювання і словосполучення «правила війни», воно так трішки, може, ріжить слух, бо здається, що якщо війна, які тут правила? Тут, в принципі, як бої без правил. Але насправді навіть є бої без правил, є бої за правилами. І тут якраз та відмінність, можливо, яку демонструє Україна у порівнянні з Росією, бо Росія таке враження, що і збройне формування про ці правила не знає. Те, що кількість воєнних злочинів, ті звірства, які вчиняються росіянами, російськими солдатами в Україні, якраз свідчить про повне ігнорування прийнятих на себе зобов'язань. Хоча Росія повністю має бути обмежена цим зобов'язанням, навіть в умовах війни. І оцих зобов'язань їх багато. Давайте з вами тільки сфокусуємось, можливо, на ті, які мають відношення саме до військовополонених. От належне поводження з військовополоненими – це, власне, одне з таких зобов'язань. Що включає ось це належне поводження? Тут така тонка межа. Тут і те, що дійсно по-людськи іноді важко зрозуміти, але з точки зору права це, власне, те, що треба прийняти. Що правила війни не забороняють позбавляти життя представника супротивної сторони. Тобто під час бою, якщо ти представник збройного формування, територіальної оборони, неважливо. Це охоплюється твоїм імунітетом. Ти можеш, як комбатанта, тобто ти не несеш відповідальності, давайте так, за позбавлення волі іншої людини, яка представляє збройне формування іншої сторони під час відкритого бою. Тобто якщо ти вбиваєш там представники супротивної сторони, ти не несеш за це відповідальність. Це повністю вкладається в правила війни. Але якщо при цьому ти під час бою когось з них береш під контроль, захоплюєш фактично в полон, то після цього моменту, якщо людина не намагається тебе вбити, якщо людина там не чинить жодного спротиву, підпадає під твоїм контролем, цього моменту вже вступають ці правила. Тобто ти не можеш свавільно позбавити життя цієї людини, ти не можеш жорстоко ставитись, катувати її, там проводити різного роду там досліди на цією людиною. Тобто, фактично, з цього моменту ти вже обмежений цими правилами. І якщо ти їх порушиш, то тут кілька моментів. З одного боку, ти порушуєш
І ти вже сам можеш стати злочинцем, да? Бо за це є кримінальна відповідальність в Україні за жорстоке поводження з військовополоненими. А з іншого боку, вже ти фактично вчиняєш воєнний злочин, що так чи інакше негативно впливає на всю країну в цілому. Да? Тобто, і тут, якщо твоє керівництво при цьому не реагує, да? І це набирає масових таких масштабів, то вже можна казати, що вже країна не несе, точніше, порушує зобов'язання, і країна, керівництво різного рівня вже може бути притягнуто до відповідальності. І тут, до речі, такі фрази, які іноді лунають там в соціальних мережах, пленних не берем, да, російського, полонених не беремо. Це ж теж порушення оголошення, що пощади не буде. Так, так, це відразу саме така фраза, або такі дії, або коли керівництво намагається таким чином орієнтувати своїх підлеглих, керівництво вчиняє воєнний злочин відразу. Це треба розуміти. Навіть та сама фраза «полонених не беремо» – це вже окремий склад. І це прописано. І це ж зрозуміло, звідки це взялося. Це ж теж так не на ровному місці. Ми ж чудово розуміємо, що в якому емоційному, психологічному стані іноді важко зрозуміти, да, треба просто опинитись в таких умовах. Перебувають наші солдати, які бачать, як гинуть їх товариші, да, і вони захоплюють ту людину, яка по факту, да, позбавила життя їх друга, товариша, а можливо не одного. І тому тут дуже, ну, стриматись в цих ситуаціях і відразу, як то кажуть, карму, там, щоб карма не настіла цю людину, дуже складно, надзвичайно складно. І тому тут, ну, дуже складно, я розумію. Але при цьому, ну, є такі правила. Є такі правила, що на цього моменту до військовополоненого має бути застосовані інші правила поводження. І тут, до речі, насправді це має дуже глибокі коріння і глибокі наслідки. І це важливо розуміти, що, ну, це має, презюмується, да, що це має мати певний стримуючий ефект для самих військових. За факт окупації несе вже керівництво держави відповідальність. Та як військовий, який у складі збройного формування перейшов на територію іншої країни, ти не несеш відповідальність за перетин кордону, ти не несеш відповідальність за порушення територіальної цілісності. Ні, військові, які беруть участь у збройному конфлікті, не можуть бути притягнуті до відповідальності за такі дії. За факт окупації це вже несе відповідальність за факт агресії керівництва тієї країни вище, яке, власне, ініціювало цю агресію. Це також важливо зрозуміти. Але щодо стримуючого ефекту, тобто військовий має розуміти, що якщо він бере участь у бойовому зіткненні, якщо він стріляє або позбавляє життя в умовах бою тільки військових або комбатантів інших, да, і не стріляє по цивільним людям, не гвалтує нікого, не грабує будинки, не там, я не знаю, не жорстоко не поводиться з місцевим населенням, то цей військовий не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Він не несе відповідальності взагалі за ці дії, за позбавлення життя військового під час бою. Це охоплюється його імунітетом як комбатант. Якщо його захоплять в полон, він, ну, видалі, да, він має отримує статус військовополоненого. І після завершення збройного конфлікту або протягом збройного конфлікту його можуть повернути додому. І тобто це має стримуючий ефект. Ти розумієш, окей, я приймаю участь у збройному конфлікті, я не вчиняю воєнних злочинів, я, власне, не порушу правил війни, я знаю, що якщо мене зловлять, ну, в ідеальній ситуації, мене потім повернуть додому. Але при цьому розумію, якщо я при цьому, як те, що робили росіяни в Україні, в Бучі, там, в інших містах, якщо вони вчиняють воєнний злочин, за це вони можуть бути покарані в цій країні згідно законодавства цієї країни. Да? І відповідно це, ну, мені здається, також мають військові розуміти. І це мають розуміти, на жаль, або на жаль, не на жаль, мають розуміти наші військові, це мають розуміти наше населення, що росіяни саме безпосередні солдати, які беруть участь у збройному зіткненні, які навіть позбавляють життя наших військових, наших друзів, наших родичів. Ну, така є норма, що вони не можуть це бути притягнуті до відповідальності, не можуть бути покарані або закатовані, або інші якісь незаконні дії щодо. Повернемося до належного поводження. Да? Тобто, ну, зрозуміло, що до відповідальності вони не можуть бути притягнуті до кримінальної. Тобто, ну, взяли ми військовополоненого в полон. Да? Я маю на увазі, ми держава Україна. І ми говоримо про певні гарантії, які і про певний імунітет, який він має як там учасник збройного конфлікту, комбатант. Які це належні умови поводження? Що має зробити Україна для того, щоб дотриматися цих міжнародних зобов'язань? І, власне, що вона робить на сьогоднішній день, бо я знаю, що ваш департамент безпосередньо там пропрацьовує ряд різноманітних інструкцій, відомчих нормативних актів, щоб якраз імплементувати ці норми міжнародного гуманітарного права на національний рівень.
Так, так. Дякую за ваше питання. Ну, по-перше, я спочатку коротко, що так дуже процедуру, що має бути. Потім, що в Україні вдалося цей час, за ці два місяці, фактично, зробити. Звісно, що з моменту, як він потрапляє в колон, да, ця людина, представник збройних формувань, ну, візьму не обов'язково російських, це може бути хто завгодно, насправді. Це може бути представник іншої держави, яка бере Білорусі. Це може бути, ну, наймані, це окрема категорія, але тут не будемо занурювати сюди. Там, представник збройних формувань Російської Федерації, росіянин, який потрапляє в полон. Цього моменту, да, держава несе за нього відповідальність. Да, держава Україна вже. Так. Україна несе за нього відповідальність. І тут є різні стандарти, да? Є стандарти тримання цієї людини. Да? Тобто, фактично, військовополонені мають триматися окремо від інших категорій. Да? Є певна заборона або навіть не рекомендація, скажімо так, тримати військовополонених в пенітенціарних установах. Да? А де вони мають триматися? Конвенції передбачають створення спеціалізованих таборів. Да, тобто табори для військовополонених, де вони мають триматися окремо від інших категорій. Да, там, відповідно, там вже йде мова про харчування, про забезпечення якихось базових потреб, там, медичне забезпечення, створення певних умов, де люди, де вони можуть спати, де вони можуть комунікувати з зовнішнім світом, хто може їх провідувати, як вони мають листуватися з родичами. Тобто там цілий такий букет, передбачений конвенціями, які вже імплементовані, ну, конвенція, власне, є частиною законодавства, але я маю на увазі підзаконні акти в Україні. І тобто ця людина має триматися. Це не означає, що щодо неї не можна здійснювати розслідування. Да? Тобто можна, але при цьому вона в будь-якому разі тримається разом з військовополоненими в окремих приміщеннях, в окремих установах. Ми про це трішки поговоримо, які, згідно конвенції, це, власне, табори для військовополонених. Там є вимоги, як їх конвоювати туди, як усі табори мають виглядати, який розпорядок дня і так далі. Відповідно, військовополонений має триматись там. Він може або вона там залучатись до роботи, до речі. Це також окремо, вже повертаючись там до того головного питання, навіщо на військовополонені, то одне з них в тому, що ці люди можуть і мають залучатися до роботи. Є певні обмеження, конвенція говорить, що там металургійна, машинобудівна і хімічна галузі, де, власне, вони не можуть бути залучені. Щодо решти, то, ну, я не знаю, починаючи від прибирання вулиць там, да, і завершуючи якимось виробництвом, де їх можна залучати для того, щоб вони якимось чином компенсували в тому числі або ту шкоду, яку заподіяли, або принаймні не тягнули додаткові кошти з бюджету. Перебуваючи весь період по завершенні в збройного конфлікту або протягом збройного конфлікту, ці люди мають бути повернуті назад. По завершенню обов'язково, да? Тобто вони мають повертатись назад. Виключення становить такі випадки, коли буде встановлено, що в ці військовополонені вчинив воєнний злочин, да? То, що ми казали, тобто порушив правила війни. Це не може бути не зразу встановлено, може згодом бути встановлено, що він когось вбив цивільно, що він когось зґвалтував чи щось пограбував. Чи там, я не знаю, стріляв по цивільним об'єктам. Тоді щодо нього здійснюється розслідування, і він відбуває покарання в цій країні і може відбувати після завершення конфлікту. Тобто конфлікт завершився, а ця людина буде відбувати покарання до кінця. Тобто Україна вирішує, там, або країна, ну, яка на території, якій він перебуває, чи залишати його, чи обміняти. Можна обміняти, до речі, не добувши покарання. Можна обміняти до кінця судового розгляду. Да? Тобто тут конвенція, це тут інше питання, що КПК у нас ще так не повністю синхронізована з цим кримінально-процесуальним наш кодекс. Цим, да? Тут ще питання виникає. Але от такі, ось що це означає, що то фактично ця людина має бути головне, ізольована від інших категорій. Це зрозуміло, да? Бо будь-яка інша категорія громадянина України, просто там, що вони можуть зробити з військовополоненими, можуть собі уявити. Тому держава має ізолювати, дотримуватися певних правил, не виключається його притягнення. І, до речі, нема таких жорстких вимог, де ця людина має триматися після того, як вирок щодо нього набуде сили. Якщо до досудового розслідування, все розслідування, судовий розгляд, він має триматися серед військовополонених, після того, як уже вирок набуває законної сили, такої вимоги немає. Він теоретично може бути у звичайній в'язниці. Ну, а забезпечувати його, ну, зрозуміло, там, харчування, в тому числі гарячі, до речі, да? Ну, їжа, ну, якийсь там одяг,
комунальні послуги, які надаються. До речі, а де, ну, як вирішує Україна ці питання з приводу окремого тримання військовополонених в спеціальних таборах? У нас ж їх не було, наскільки мені відомо. Так, да, да. Ми, власне... Адресу не треба, звісно, говорити, але... Я думаю, що давайте почнемо спочатку. Власне, це дійсно була проблема, і так сталося, що ми 24 лютого у нас почалася. 28 лютого у нас вже була така, сформувалась неформальна, до речі, група міжвідомча. Були представники Міністерства юстиції, були представники Міністерства оборони, ну і, власне, і Офісу Генерального прокурора. Коли ми зібрались, коли пішли перші полонені, і постало питання, де їх тримати, куди їх дівати, і взагалі, що з ними взагалі робити, яке має бути поводження. Хто за що відповідає з державних органів. І, власне, ну, дійсно, тоді питань було багато, ми почали працювати над цим, розробили такі перші документи, які у нас, ну, до цього були, до цього був там наказ, своя інструкція Міністерства оборони прийнята раніше, але вона стосувалася саме Міністерства оборони, а тут постало таке питання, яке торкалося кількох відомств. І ми тоді напрацювали такий перший наказ Міністерства оборони і Мін'юсту, в якому ми спробували врегулювати найбільш кричущі питання. Перше, де тримати цих людей? Таборів не було. Конвенція має говорить про те, що вони мають бути триматися Криму, і не рекомендує тримати їх в пенітенціарних установах. Але ми ж розуміємо, що має бути установа з певним режимом, да, де, власне, кількість людей їх захоплюють по всій території України. Когось захопили в Київській області, когось захопили в Харківській, когось в Луганській, Донецькій, не Запоріжжя і так далі. І треба вже їх тримати. Плюс ним треба працювати, можливо, в межах кримінального провадження. І ми пішли таким шляхом, що ми вирішили створити так звані дільниці для тимчасового тримання військовополонених при установах виконання покарання. Тобто, як це установа виконання покарання, або в'язниці, або слідчі ізолятори, які мають відповідний режим, але для того, щоб Україна не порушувала цю рекомендацію не тримати в пенітенціарних установах, ми в межах пенітенціарних установ створили окремі дільниці для цієї категорії, саме для тримання військовополонених. І передбачалось там, ну і власне так здійснюється, там таке спільна охорона, військова служба правопорядку, Міністерства оборони, плюс персонал ДКВС, але однозначно окремо. Окремо не камери, а окремо дільниці, де ці люди тримаються з окремим режимом. Тобто це перше, да, таких дільниць було створено близько 60 по Україні. Але в чому для тимчасового тримання? Бо конвенція говорить так, що має бути створені табори в безпечному місці. Ну, в Україні взагалі казати про безпечне місце дуже складно. Та зараз ми всі розуміємо, що в Україні безпечних місць не буває. І немає, точніше. Але є питання тільки шкали цієї безпеки, хоча, знов-таки, це дуже таке відносне. Але ми вирішили в одному з регіонів, який ми вважаємо більш безпечним. Там була визначена територія, і одна з установ виконання покарань, яка не використовувалась, була повністю перепрофільована під табір для військовополонених. Тобто це окреме місце, де тільки для військовополонених. Плюс ми маємо, що розуміємо, це що... Це одна на території України, так, наразі, одна така дільниця, так? Так. Тобто з усієї країни туди всіх звозять військовополонених, так? Ну, зараз давайте пояснити, бо повторюсь, от цей парадокс. Україна – величезна країна, да, і відповідно від місця захоплення до табору, ну, це може бути понад 1000 кілометрів, да, і не завжди можна вивезти людину взагалі відразу, тому що вже розуміємо, що її можуть захопити військова частина, перша, хто це робить, захоплює військова частина. Да? Відповідно, тут що, яка приймає участь там у збройному протистоянні. І тому тут цілий алгоритм. Тут, починаючи від того, що військові перші, які стикаються, вони захоплюються військовим, вже військово-росіянина, скажімо так, в полон. І вже пішла вже процедура оформлення, реєстрації, забезпечення цієї людини. Да? Тобто вона ставиться там відразу на довольство, там, що до неї виділяються кошти там, на харчування. Військова частина це робить. Первинна фіксація, первинні дані, бо ця людина згідно конвенції, там є низка вимог, що це військовополонений зобов'язаний повідомити відразу. Там, військова частина, там, ім'я, там, ну і так далі, і так далі. Тобто вже процес пішов. Спочатку їм опікується військова служба правопорядку.
Потім військова служба правопорядку за першої нагоди, коли є там можливість, ну, і умови такі більш-менш сприятливі, да, їх з точки зору безпеки, як для самого військовополоненого, так і для персоналу, який має це робити. Його вже звідти доставляють на до найближчої дільниці для тимчасового тримання військовополоненого. Поміщують туди, там людина тримається, відповідно, нею вже опікується Міністерство юстиції з точки зору харчування, умов тримання. Звідти вже потім, тут ще процедура, періодично здійснюється процедура обміну, тобто вона, людина може піти з цієї дільниці відразу на обмін. Або якщо там з різних причин обмін поки не відбувається, да, то тут людина буде доставлятись до табору. І там вже вона, типу, проживає до кінця збройного конфлікту України. Ну, до кінця збройного конфлікту було, повторюсь, бо то, що ми, наприклад, не очікували, але, ну, в принципі, не можна, що це погано, але, ну, обмін відбувається доволі часто, да, зараз. І це також зрозуміло, бо обмін – це не просто видача росіянина Російської Федерації. Тут треба розуміти, що це, в першу чергу, забирання українця додому, да. Бо ми розуміємо, що військовополонені, вони з двох боків. Це ключове розуміння. Одна з причин тому, і одна з відповідей на ваше запитання, таке глобальне, навіщо вони потрібні. В першу чергу, щоб забрати наших людей. Бо завжди, на жаль, в умовах збройного конфлікту в полон потрапляють військові з двох сторін. І відповідно, якщо ми не беремо в полон, ми там всіх знищуємо, розстрілюємо і так далі. Ну, по-перше, що дійсно ми там порушуємо всі можливі зобов'язання, але ми позбавляємося можливості забрати наших людей додому, які перебувають в значно гірших умовах. Це окрема тема. Да? Але ми маємо розуміти, що коли ми тримаємось, коли ми забезпечуємо належні умови, ми мінімізуємо, ну, принаймні, ми все хочемо вірити, що ми мінімізуємо ризик неналежного поводження з нашими військовими, які з тієї сторони. Бо та сторона бачить, що ми тут поводимось, ми не чинимо, да, якихось непоганих дій щодо цих людей. І тому обмін відбувається. Тому обмін відбувається доволі часто. Я думаю, що далеко не всі будуть в Україні до завершення збройного конфлікту. Ну, хтось буде притягатись до кримінальної відповідальності. Я повторюся, якщо людина не вчиняла воєнних злочинів, то, в принципі, необхідності її тримати, ну, є, ми ж розуміємо, тут же інше питання. Якщо ми наче повертаємо, вона ж може повернутися знову до лав Збройних сил, да, і приймати знову участь у війні проти України. Да. Так ми наче тримаємо цих людей. Ну, тут стільки факторів, про це треба брати до уваги, але ключове – це те, що ми забираємо наших людей. А чи можемо ми розраховувати, ну, скажімо, на таке дзеркальне відношення до наших людей, які перебувають у військовому полоні умовно Російської Федерації? Чи про це, ну, взагалі допустимо про це говорити? Чи є якась інформація з цього приводу? Ну, у нас є якась там розвідка, наприклад, яка, можливо, володіє такою інформацією? Чи ми просто зі свого боку, враховуючи те, що ми демократична держава, намагаємося виконати ці міжнародні зобов'язання, але ми особливо не розраховуємо на те, що Російська Федерація так само буде належним чином поводитися з нашими людьми? Ну, я тут маю одразу зазначити, що я безпосередньо сам не маю відношення до обміну. Да? Тут у нас якраз в Україні за це відповідає віце-прем'єр-міністр пані Ірина Верещук, яка безпосередньо задіяна от в процесі домовленостей, обміну, визначення, да, кого ми забираємо, кого ми віддаємо. Так само, як і Служба безпеки, яка багато років займалась обміном. Тобто вони краще цю ситуацію знають, тому ми тут можемо тільки припускати. Я, власне, хочу дійсно вірити, що якщо ми, попри всі наші емоційні бажання, будемо намагатись стримуватись і створювати умови для військовополонених, то щоб ми робили хоча б це для того, щоб донести правильні меседжі до нашого супротивника, який перебуває явно на іншому рівні культурного розвитку, але, ну, принаймні, орієнтуючись на наші стандарти, можливо, є шанс про те, що все-таки і рівень поводження буде також краще з нашими хлопцями та дівчатами, але, ну, на жаль, тут я не можу казати, ну, я тільки розумію, що воно точно не так, як у нас. Але, ну, наскільки погано, повторюсь, тут вже більше знає пані Ірина і колеги Служби безпеки України. Наше завдання, тут просто важливо, що додати, да? Бо спочатку ми, наш підрозділ і колеги, ми більше були задіяні в тому, щоб спробувати упорядкувати механізм, бо просто не було нормативного регулювання, ні місць тримання, то ми б більше працювали на те, щоб створити ці місця, упорядкувати чітко механізм взаємодії, хто за що відповідає, хто куди передає, хто фінансує, бо це ж державні установи. Ми також розуміємо, що це насправді, ну,
витрати, так, окрім всього іншого з бюджету, і треба їх планувати, знати і так далі. Ну, ми були саме на цьому більше сфокусовані. І тут, ну, просто скажу коротко, що Україна за цей час встигла від цього спільного наказу досі напрацювати зміни в цілу низку законодавчих актів. Законом України, да, було внесено в купу нормативних актів. І в кримінально-виконавчий кодекс, і в закон про попереднє ув'язнення, і в закон про військову службу правопорядку, закон про оборону. Було внесено зміни для того, що, ну, і цілу низку інших документів, щоб військовополонені там з'явилися, щоб з'явилися чіткий функціонал органів державної влади і хто за що відповідає. Після того було прийнято 3 постанови Кабміну різного роду, які передбачали порядок тримання, порядок обміну. Було розпорядження, яке було створило спеціальне національне інформаційне бюро в Україні. І це, до речі, також вимога Женевської конвенції. Женевська конвенція передбачає таке інформаційне бюро. Це такий орган, який має акумулювати всю інформацію про військовополонених, обмінювати Червоним Хрестом, там, ну і так далі, і так далі. В Україні створений такий окремий інститут, державна установа, яка так називається Національне інформаційне бюро. І тут, до речі, будь-яка інформація, бо зараз часто до нас звертаються люди, що хтось пропав, там, от куди подати, куди дзвонити, там, і так далі. Національне інформаційне бюро там містить свій сайт, де є всі гарячі лінії, де є конкретні форми, які треба заповнити, якщо, не дай Боже, ваших близьких, родичів хтось зник, і ви думаєте, що він може прибати в полоні. То це Національне інформаційне бюро це збирає. Тобто в Україні за лютий, ну, більше березень, квітень, вдалося цю нормативну базу дуже так детально виписати, що зараз у нас, у мене, зокрема, і у колег, основний фокус – це обмін, але дуже така специфічна роль наша в цьому обміні, да, наше завдання – мінімізувати ризик видачі тих людей, які можуть бути причетні до воєнних злочинів. Це, власне, завдання Офісу Генерального прокурора в цій структурі. Да? Тобто, бо там задіяні інші, ну, не буду там вдаватись в деталі, але тут дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми, ну, не видаємо всіх підряд. Розуміючи, що це необхідність затримання цього балансу, з одного боку, забрати наших людей, і це дуже важливо. Це дуже такі складні матерії, да? Там вони не правові, більше такі морально-етичні. А з іншого боку, да, ти маєш не видавати тих людей, які вчиняють воєнні злочини, ти притягати їх тут до відповідальності. І це безпосередньо чим ми займаємось наразі. Угу. До речі, з приводу, ну, я, звісно, ні на що не натікаю, да, але, ну, ці люди, вони там вбивають наших людей. Неважливо, вчиняють вони злочини чи не вчиняють. Ні, ну, в контексті війни це, звісно, важливо, але якщо там, ну, скажімо так, взяти такий побутовий рівень людський, да, то ці люди, вони вчиняють, вбивають наших людей, держава має створити їм належні умови поводження, держава не має права притягувати їх до кримінальної відповідальності, якщо вони не вчинили воєнні злочини. Да? І потім ще держава повертає їх, ну, звісно, обмінюючи на наших людей, але повертає їх там в їх країну. До того, як повернути їх на їх територію. Чи можна їх використати, ну, наприклад, з інформаційною якоюсь метою, да, щоб вони там представили якусь без катування, звісно, без порушення правил поводження з військовополоненими. Тобто, крім того, що їх, власне, безпосередньо обміняти на наших людей, тобто весь цей, в цей період між тим, як ми взяли в полон, до того, як ми їх, якщо вони не притягаються до кримінальної відповідальності, до того, як ми їх повертаємо, ось в цей період ще використати їх з точки зору, ну, нашої переваги, отримати якусь інформацію там, чи щось інше. Якщо про це можна говорити безумовно. Так, тут кілька моментів. Да, що нам, повторюсь, да, що нам, власне, не заборонено. Однозначно, ми кожного з них, хто потрапляє, ми перевіряємо на причетність до воєнних злочинів. А як це відбувається, до речі? Це комплексна робота слідчих, прокурорів, різних служб, для того, щоб, ну, це фактично дає кожній людині інформацію перевірити там в межах закону, чи є вона причетною, чи ні. І тут точно можу сказати, що ми тут, ну, цей процес ми досконалюємо, зрозуміло, да? Але є така можливість. В межах кримінально-процесуального законодавства це точно робиться. Ми доволі часто там не погоджуємо людей на обмін.
бо у нас є інформація, що вона може не підтвердити. І ваше слово в цьому питанні є вирішальним? Ну, тобто, якщо ваша служба говорить про те, що ні, він причетний до вчинення воєнного злочину, він має бути притягнутий до кримінальної відповідальності і понести покарання, то це, як остання інстанція, так? Це позиція, власне, так, це якраз роль Офісу Генерального прокурора. Генерального прокурора, і це той орган, і та інституція, яка таке слово має. Це слово за Офісом Генерального прокурора. Що ми не погоджуємо, то на обмін людина не йде. Це перше. Да? Тобто, якщо він вчинив злочин або вона, то точно він не буде просто сидіти і уникати відповідальності за вчинення. Да? Тобто, це точно робота ведеться, і якщо буде встановлено, то тут і підозри, там, і притягнення, винувальні акти, і покарання входу до вічного, наше законодавство передбачає, тут жодних виключень не буде до військовополонених. Да? Оце, на це їх імунітет жодним чином не поширюється, якщо мова йде про воєнні злочини. Да? Друге, те, що законодавство повторюється, не то, що не забороняє, воно прямо зобов'язує навіть їх залучати до праці. Вони можуть розгрібати ці завали, наприклад, які утворені внаслідок воєнних дій? Так, тут нема заборони на це. Є заборони, як я казав, да, тобто конвенція, вона так визначає, там кілька обмежень. Да. Перше, що, ясно, наприклад, якщо там відпускати, розмінувати міни поля собою, наприклад, це трішки буде перегиб, наприклад, і тут, можна казати, що тут є ризик для їх життя і здоров'я, да, і тут складно буде обґрунтувати. Тобто воювати немає ризику для життя і здоров'я, да? Йти на чужу територію немає ризику. А розміновувати всю ту територію, власне, яку вони ж тут, самі... До речі, дивіться, тут є важливий момент в цьому контексті, якщо ви так вже по соціодемо затину. Тобто, якщо він військовий, це його призначення, він йде в бій, бо він знає, це його зарплата, це його робота. Да? Тобто ризик є, робота з підвищеним ризиком, я так би сказав. Да? І це він на це має право як військовий, і за це він і несе відповідальність. Так? Тут інше питання, як зараз росіяни намагаються робити, коли вони наших громадян там на окупованих територіях намагаються мобілізувати. Так? Тобто вони одягають форму, там в Мелітополі ловлять людей, в Криму, там на Донбасі, в Маріуполі, наших громадян, так? Там і одягають на них форму, дають їм зброю і кидають їх там в бій. Оце вже само по собі є воєнним злочином. Да? Тобто, фактично, Росія навіть такими діями, бо ці люди точно не хочуть, більшість з них не хоче воювати. Да? І фактично, Росія, коли їх мобілізує примусово, вона вчиняє воєнний злочин. Якщо ж воєнний вдерся, це його, власне, як то кажуть, право, він наділений такими повноваженнями навіть позбавляти інших людей життя. Як би це не звучало, в мирний час це важко таку альтернативу знайти. Да? У нас, правоохоронці, власне, наше теж право на життя дане, воно не абсолютне, да, правоохоронець може позбавити іншу людину життя, бо злочинця, наприклад, там час затримання, так. Але тут в даному випадку, повертаючи до військовополонених, да, тобто, по-перше, це джерело інформації, надзвичайно важливо, да, тобто щодо вчинення своїх дій, бо вони можуть свідчити про вчинення дій. Вони ми ж можемо говорити про різні рівні відповідальності, да, про за воєнні злочини притягаються не тільки безпосередніх виконавців солдат, але й командирів військових частин. І пішло вверх там до керівництва там країни, але просто інші механізми притягнення, інші механізми покарання і так далі. Але принаймні отримати інформацію про керівництво військової частини, про ті накази, які віддавалися, да, це те, що якраз військовополонені можуть власне таку інформацію надавати. І відповідно є надзвичайно важливим джерелом такої інформації. Є три моменти, да, фактично. Це джерело інформації про воєнні злочини, або самі є, або свідками і можуть дати таку інформацію. Друге, це обмінний фонд однозначно наших людей, і тут не то, щоб ми, але якщо ми їх не маємо, нам нема на яким чином наших людей забирати назад. Якщо ми маємо обмінний фонд, це військовополонений, то і ми тримаємо цей обмінний фонд в належному стані, да, то вірогідність, що ми заберемо, да, наших людей в нормальному стані, принаймні, зростає. І третє, це роботи і відновлення, і залучення до цих робіт. Має відбуватися однозначно. А зараз залучаються ті військовополонені, які перебувають? Поки немає такої інформації щодо залучення.
І останнє таке запитання, звісно, якщо про це можна говорити, про яку кількість військовополонених ми можемо говорити в контексті того, які, ну, приблизно, якщо це можна говорити, да, які зараз перебувають на території України, і, скажімо, про кількість військовополонених, які, в принципі, пройшли через територію України, ну, наприклад, зараз або обміняні, або повернуті, або притягнуті до кримінальної відповідальності, тобто про загальну кількість тих, хто, по суті, став військовополоненим, і про кількість тих осіб, які наразі є військовополоненими, які ми можемо використати як обмінний фонд. Якщо можна. Можна казати про кількасот осіб, я так би сказав. Да. Тобто це до тисячі людей в цілому, можливо. Да? Тобто, наскільки мені відомо, які були і обміняні, і видані, і перебувають наразі в дільницях для установ виконання покарання. А жінки є? А жінок немає. Якісь ви гендерно незбалансовані в питанні в цьому. Кого беремо, того і тримаємо, да? Чи є щось таке, що ми не обсудили, але що має значення для теми військовополонених? Ну, це сама тема, вона, знаєте, от просто ставлення, мені здається, ставлення до військовополонених, ну, воно дуже така відображає такий ціннісний рівень розвитку держави. Да? Бо тут, з одного боку, емоційно дуже важко. Просто дуже важко. Це навіть, знаєте, просто нам, як людям, які раніше розслідували там катування, там, да, і нам всі нам стикалися з тим, що суспільство вже там слово. Ну, це злочинці. Ну, в принципі, там третина населення завжди виправдовувала катування до злочинців різних категорій. Не до всіх, але до певних гвалтівників, там, вбивць. Там, в принципі, населення, згідно даних дослідження, в третині більш-менш там сприймало як катування, як невід'ємну роботу правоохоронної системи. Прийду до військовополонених, і даних досліджень немає, я підозрюю, що значно вище відсоток, які людей, які, ну, не толерують нормальне ставлення до цієї категорії, да, скажімо так. І це може цілком зрозуміти. Але Україна має якраз отут продемонструвати, що ми відрізняємось від нелюдей, з якими ми стикнулися. Да, і ми, бо на це дуже дивиться наші західні партнери. Ми ж хочемо бути в Євросоюзі, ми хочемо бути. Ми, власне, повністю, як на мене, відповідаємо всім стандартам, і багатьом країнам дійсно треба у нас вчитися. Але одне з цих вимог або челенджів, з якими ми стикаємося, це продемонструвати, що ми навіть в цих жорстких умовах ми дотримуємося зобов'язань. Тобто ми надійний партнер з одного боку. А з іншого боку, ми можемо через емоції переступити і дотримуватись, в тому числі, демонструвати ті цінності, які притаманні розвинутим країнам. І тому тут тема військовополонених і від теми або від підходу. В Україні справді відбуваються зміни. Просто чітко пам'ятаю початок, кінець лютого, точніше, початок березня, коли мова про поводження з військовополоненими нормальна. І навіть її навіть озвучувати було важко. Да? Бо казав, що там, ми полонених не беремо, там хтось там їх казати, або десь на перві емоції, що треба з ними робити, там всіми полоненими, там треба їх там знищувати. Але зараз змінюється, і це говорить про те, що Україна здатна усвідомити, власне, в чому проблема, здатна свої емоції підкорити. І мене це радує, але нам просто треба розуміти, що, ну, це єдиний шлях цивілізованої країни. Ми не маємо переймати стандарти нашого ворога, бо тоді є інший ризик. Ми можемо себе втратити і потім не будемо відрізнятися від ворога, власне. А цього точно б не хотілося, щоб в один прекрасний момент ми побачили, що ми себе так само ведемо. Ми, знаєте, як доторкнулись до зомбі, він нас вкусив, і ми стаємо ним. Знаєте, цього не хотілося б, хочеться, щоб ми утрималися. От на цьому хотів увагу. Ну так, да, залишається тільки сподіватися, що до наших хлопців і дівчат, які перебувають на території Росії або на тимчасово окупованих територіях, також буде таке належне ставлення, що ми їх повернемо додому цілими, здоровими і живими, безумовно. Тоже, сподіваюся. Да, і тут, ну, на завершення, як я висновок зробила для себе, да, що тема військовополонених, вона виходить за межі права, як такого, да, і вона більш входить в такий, ну, ціннісний загальнолюдський вимір, коли заради, ну, дотримання якихось чітких правил ми маємо поступитися, ну, скажімо, своїм бажанням розправитися з людьми, які принесли стільки горя нашій країні.
Я вам дуже дякую. Дякую вам, Віра. До нових зустрічей в мирній Україні і, власне, під мирним блакитним небом. Дякую. Дякую.